Вітаю вас, мої найкращі! Сьогодні ми з вами піднімемо дуже актуальну тему і поговоримо про адаптацію дитини до школи. Це важливий етап у житті дитини, оскільки все нове, да? Нове середовище з іншими правилами, обов'язками та соціальними структурами. І цей процес включає фізичну, емоційну та соціальну адаптацію до шкільного життя. І він може бути як легким, безболісним, так і викликати певні труднощі для дитини та родини, вчителів взагалі. І так, які ж особливості адаптації до школи? Перше і найголовніше – це фізична адаптація. Дитина звикає до нового режиму дня. Вона переходить на новий графік, що включає раннє пробудження, уроки, да, там домашні завдання, потребує там зміни взагалі звичного розпорядку дня. І дитина має бути фізично підготовлена, тому що тут їй потрібна така якість, як фізична витривалість. Школа вимагає великої витривалості. Дитині потрібно сидіти 45 хвилин зразу. Це урок, причому з мінімальними перервами. І це велике навантаження для маленької дитини, яка йде до школи. Емоційна адаптація. Стрес і тривога, ви знаєте, це постійні супутники адаптації, тому що деякі діти можуть відчувати стрес через нове середовище, вимоги щодо них. Так і, в першу чергу, відсутність батьків поруч. Батьків нема. Батьки, якщо дитина не відвідувала дитячий садочок і не звикла з батьками розлучатися на довгий час, дитині потрібно до цього звикнути. Да? І дуже важливо, коли дитина впевнена в собі, в неї адекватна самооцінка, тому що діти можуть почуватися невпевненими в собі, порівнювати себе з деякими однокласниками, особливо на початку навчання, боятися підійти до них, познайомитися. Тому дуже важливо, коли вчителька організовує такі ранкові кола, які об'єднують дітей, і вони стають одним маленьким дружним колективом. Дитина дуже переживає через оцінки. Формування нової системи оцінювання може викликати емоційні труднощі в дітей. Тому дуже важливо, що в перших класах, в перших, других класах відмінили там щоденники, і діткам якось їх заохочують наліпками, якимись цікавими презентиками, а не ставлять бали, оцінки червоною пастою. Щоденник це визиває колосальну емоційну напругу. Також дитина переживає соціальну адаптацію. Вона прийшла в новий клас, де знаходиться дуже багато дітей. Їх потрібно з ними познайомитися. І вчителі так само їх треба знати, треба встановити дуже багато соціальних зв'язків і знайти своє місце в цій групі. Це дуже складно. І дитина впорається з цим поступово. Також до соціальної адаптації відносять правила. Правила поведінки, тому що дитині потрібно звикнути до правил поведінки, які діють у школі. І це може вимагати певного часу. Тому не підганяйте дитину, а навпаки, підтримуйте її. Тому рекомендації для батьків в першу чергу. Готуйте. Підготовка дитини – це найважливіше. Пояснюйте дитині, роз'яснюйте, скільки триває урок, скільки триває перерва, де там, коли там будете їсти, які там взагалі вимоги, щоб дитина була підготовлена. Відвідуйте разом школу, розповідайте
дитині про школу в позитивному такому аспекті, навіть якщо у вас був досвід в школі не дуже, щоб дитини склалася така довіра до вчителів, взагалі до школи. Стійте, поговоріть з вчителем, проявіть таку добродушну атмосферу під час спілкування з вчителем, щоб дитина побачила, що ви цим людям довіряєте. Також дуже важлива підтримка в емоційній сфері. Підтримуйте дитину емоційно, слухайте її, про її переживання і допомагайте впоратися з ними. І заохочуйте дитину висловлювати свої думки, її почуття, обговорюйте, що їй сподобалося в школі. І дайте дитині зрозуміти, що для вас це дуже важливо. Також організуйте режим дня, створіть розпорядок дня разом з дитиною. Такі різні є зараз планери магнітні, який буде відповідати шкільному режиму. І поступово введіть його ще і на вихідних дотримуйтесь, і на канікулах, щоб дитина ще фізіологічно нормально переносила процес адаптації. Тому забезпечуйте достатній відпочинок і сон, щоб дитина могла легше справлятися з таким навантаженням, яке її чекає в школі. Так, що ми ще можемо? Про що ми можемо ще поговорити? Підтримка соціалізації. Допомагайте дитині знаходити друзів в класі. Організуйте там якусь вечірку, наприклад. Запрошуйте однокласників там додому для спільних ігор. Щось таке придумайте цікаве, щоб у дитини з'явилися друзі. І обговорюйте поведінку в колективі, правила поведінки з вчителями, з дітками іншими. Це допоможе дитинці в соціалізації знайти їй нових друзів. Давай подумаємо, де може? Може, на який гурток можна записатися? Там також можна знайти друзів за інтересами. Тому спільна робота з вчителями – це найголовніше. Регулярно спілкуйтеся з вчителем, щоб зрозуміти, як проходить адаптація дитини в школі і які труднощі виникають у дитини, тому що вчитель знаходиться з нею цілий день. Працюйте разом над виправленням якихось проблем, помилок, які можуть виникати під час навчання. І пам'ятайте, що адаптація дитини до школи може зайняти від кількох тижнів до кількох місяців. І це нормально. Головне – забезпечити дитині підтримку і створити умови, в яких вона почуватиметься впевнено і, що найголовніше, захищеною. Тому я вам бажаю легкої адаптації і гарного навчального року. Взагалі, цікавого навчання. Я дякую вам за увагу. Якщо залишаються якісь запитання, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Я із задоволенням вам на них відповім. До побачення, до зустрічі!